Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини керівника української єпархії Української православної церкви Московського патріархату, який заперечував збройну агресію РФ проти України та виправдовував дії загарбників. Встановлено, що у 2020 році митрополит дав розпорядження створити новий відомчий сайт єпархії за шаблоном сайтів РПЦ. Під час його розробки було використано російське програмне забезпечення, яке давало можливість ретранслювати деструктивний контент із прокремлівських інтернет-ресурсів. Крім цього, на новому сайті неодноразово поширювалися публікації, в яких цитували настанови московського патріарха Кирила та звернення до російських військових, а також возвеличувалася жертовність загарбників та священників, які пішли воювати проти України. Також були розміщені матеріали, в яких зверталися до релігійних громад заради їх об'єднання, щоб перемогу здобула Росія у війні. На підставі зібраних доказів слідчі Служба безпеки повідомили митрополиту про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 436 Кримінального кодексу України, виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.